Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Тита. Сину Тите, Божа благодать з'явилася спасенна всім людям і навчає нас, щоб ми зреклися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славної появи великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня, та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл. Та коли з'явилася доброта і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але заради свого милосердя, купіллю відродження і відновлення Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією спадкоємцями життя вічного. Коли сьогодні в літургії стаємо свідками хрещення Ісуса Христа, Його з одягнення у людину з її гріхами, з одягненням, кажемо, таїнственно, тому що стає між грішниками той жест, євангелист Йоанн Хреститель не може зрозуміти, тому що каже, ти є святий, ти не маєш бути тут, це я маю приходити до тебе, чинити, що є справедливо. Цей жест неначе не є проста зовнішня обрядовість. Але Ісус також приходить там, на ріках Йордану, бере на себе гріх світу. Чуємо також сьогодні в Євангелії свідчення Отця, це є Син мій улюблений, якому є моє уподобання, і бачимо повноту Божества Христа, Його сопричастя з Отцем і Святим Духом. Отець свідче, Дух Святий помазує, і від цього моменту починає Ісус привселюдно проповідувати. Цей момент Божої благодаті. Можемо сказати, це пришестя Христа на Йордан є цим початком Божої благодаті, про яку говорить апостол Павло до Тита. Це в цей момент з'явився Христос. З'явилася благодать для того, щоб бути спасенною для всім людям. Для того, щоб ми, прийнявши Христа через занурення в воду, як смерть старої людини, помазання Святого Духа, як нові діти, улюблені діти Божі, могли також посеред світу, в якому живемо, бути від світу, але з світу, але не такими, як світ. Тому що запрошені зректися всякої нечистоти, наших грішних бажань, пожадань, жити тверезо, праведно, благочестиво. Чому? Тому що чекаємо особливої надії знову повернення другого пришестя Христа. Хочемо, щоб Він, коли прийде, застав нас бездоганними. Бо нам обіцяв вічне царство, життя вічне. І якщо вважаємо себе гідними цього спадкоємства, запрошені, щоб ця благодать, яку ми прийняли, жила в нас і приносила плоди нашим життям. Дякуємо Тобі, Господи, Ісусе Христе,
за те, що ти нас спас, за те, що там над, на берегах Йордану взяв і мій гріх. Допоможи мені прийняти Твою благодать і в ній жити, славлячи Отця, який дав нам життя, який нас покликав до життя. Дякуємо Тобі за покликання, яким Ти покликав кожного з нас. І допоможи нам слухати Святого Духа, щоб ми могли бути в світі знаком Твоєї присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.